Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна історія. Звати мене Сергій, і в сьогоднішньому відеоролику на українській мові в чудовій стратегії під назвою «Як день перемоги 4» або ж «Залізне серце 4» я хотів би показати вам фінальну частину нашого проходження за четвертий рейх сучасного світу. А для цього нам допоможе модифікація, яка називається Millennium Down, яка дає нагоду, от це саме популярний такий мод, на мою думку і на думку багатьох фанів, про сучасну епоху. І так, дорогі друзі, в попередній серії, граючи за Четвертий рейх 2023 року, наша кампанія базувалася на тому, що лідер Четвертого рейху, який старано робив підкупи, шантажі, знищував всю свободу в різних країнах, робив перевороти в державах, впливав на різні демократичні країни, лише з однією метою, щоб створити велику німецьку сферу впливу. Також, якщо ви пригадуєте, питання нашого національного пріоритету базувалося на Британських островах, тому що, як не дивно, в нашій альтернативній історії британська корона все ж таки прийняла сторону Четвертого рейха, національний такий фашизм був у Британії не Моуслі, от їхнього найбільш популярного фашиста, але все ж таки британський націоналіст, він виграв вибори, прийшов профашистський такий політик, і тепер от Китай і китайська експансія загрожує якраз нам тим, що вони цілком вирогідно і реально можуть захопити всі британські острова, таким чином у Західній Європі нам дорога буде закрита. Ми цього допустити ніяк не можемо, поки що ми перебуваємо у стані строгого нейтралітету, тож я лише тільки відправив 5 своїх дивізій, добровольчих корпусів, які борються на околицях Лондона і намагаються стримати китайський націоналізм із їхнім таким геополітичним глобалізмом та намаганнями створити супердержаву сучасності. Ми також направили військову допомогу і все, що треба було і необхідно британській короні. Але, тим не менше, 30 січня 2024 року стало очевидно, що цієї допомоги буде мало, тому Четвертий рейх і наш лідер фюрер Йон вирішився на відчайдушний крок, а це оголошення війни їхньому китайському маріонеточному правительству Франції, тому що з попередньої серії якимось дивом Китай зміг перемогти Францію. І таким чином я скористався от хаосом і несподіванкою з боку нашої держави, так як ні Китай, ні Франція, ані союзники по НАТО, Європейському Союзу, Радянський Союз, вони не думали, що Четвертий рейх може начати сучасну таку війну і фактично створити передумови Третьої світової війни в сучасному світі. Тим не менше, наші війська перетнули французький кордон, благо, що їхніх дивізій там виявилося не дуже так і багато, тож з легкістю, з легкою душою нам вдалося все ж таки переломити хід війни для британських островів. Їхній король дуже тішився тому, хоча поки що він зберігає нейтралітет до тієї пори, поки не зможе деокупувати британські острова. Паралельно з цим Дональд Трамп, президент Америки 2024 року, оголосив на весь світ, що він буде боротися з афганістанським тероризмом, із Талібаном, із різними такими політичними течіями, які там продають наркоту і так далі. Ну і наш друг, такий союзник, сусід, або ж дуже хороший друг Китайської Народної Республіки, як президент Білорусі, який іще в минулій серії він був союзником Радянського Союзу Путіна, тепер він став союзником Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіня. Тим не менше, за допомогою впливу, підкупів та шантажу я змусив Білорусію не вступати в війну, вийти з Альянсу Азіатського пакту взаємної допомоги і зберігати строгий нейтралітет, допоки ми не захопимо французькі землі. Ну, в основному я домовився з Лукашенком про те, що вся наша армія буде на заході, і хай він до, якраз, от дивіться, ми змогли в лютому захопити Францію, він до тієї пори не втручався в війну. Але як тільки нам вдалося захопити Францію, хоча це нелогічно із боку Лукашенко, Лукашенко вступив в війну, так як на нього дуже сильно тиснула Москва та Пекін. Хоча він загрози не представляє для нас, тому що Четвертий рейх у такій майже
Третій світовій війні воює лише сам, сам на сам із своїми суперниками, я після перемоги над Францією зробив свій акцент на Іберійському полуострові і відправив там експедиційний корпус із 25 дивізіями. І так, друзі, так розпочалася наша кампанія по Іберійському полуострові, яка спочатку розпочалася з союзника китайців, це Португалія. У їхньому Лісабоні ми жорстоко вдарили по їхній столиці, захопили практично всю територію португальської держави швидко і без проблем. Звісно ж, тут залишилися народні ополчення, Мелізія, дружина, територіальна оборона, яка ще намагається деокупувати і якось робити супротив нашій армії, але їм не вийшло. І під таким впливом, під таким, можна сказати, шумком, я зробив іще в Мадриді переворот, так як демократична партія була нелояльна, ми скористалися підтримкою фашизму в Іспанії і також змусили іспанців після драматичних подій в їхній державі стати маріонеткою Четвертого Рейха. Таким чином, за одним пострілом мені вдалося вбити аж двох зайців, але не так все й було добре, якби, от, як то кажуть, біда не йде сама. І якраз ця біда полягала у вигляді Радянського Союзу, сучасного такого типу, Володимира Путіна, який знав, що Україна і Литва являються нашими союзниками. Він знав, що ці дві держави являються одні союзники, а Україна маріонеточним режимом Четвертого Рейха. Він ще навіть умудрився захопити і оголосити війну білоруському диктаторові Лукашенку. Тож Володимир Путін у 2024 році, фюрер Радянського Союзу, оголосив війну і таким чином спровокував повноцінну Третю світову війну. Тепер назад дороги вже не було, друзі. Він також офіційно оголосив ще війну Китайській Народній Республіці, тому що напад на Білорусію йому було мало. Китай зберігав свій нейтралітет, але радянські пушки вже були настільки заряжені, що вони думали і намагались, вони реально вірили в те, що зможуть захопити і Четвертий Рейх, і Китай зможуть впоратися з цими двома наддержавами самотужки. Час ішов швидко. І швидко мінялася Європа, так як і наш віртуальний світ. Як ви бачите, радянський лідер Володимир Путін переоцінив свої можливості. Він переоцінив свою армію, переоцінив можливості Четвертого Рейха та їхніх союзників, недооцінив, точніше. Також не бачив у Китайській Народній Республіці реальної загрози. Він не думав, що Китай буде воювати. Він думав, що там Манчжурія уступиться Радянському Союзу, Монголія, Манчжурія, Казахстан, так як Казахстан є в сфері національного впливу Китаю, і все закінчиться на китайському театрі військових дій. Але не тут-то було. Битва за Москву з боку Четвертого Рейху вирішила цей конфлікт. Величезна кількість техніки, армії, боєприпасів, самого сучасного озброєння з боку Четвертого Рейха билося за Москву з однією метою, тому що от у цьому кільці насправді і є розв'язка перемоги над Радянським Союзом. Тому що тут, після взяття Москви, був і взятий радянський фюрер Володимир Путін. Я думаю, що ви самі прекрасно розумієте, що зробили нацисти з Путіном у нашій альтернативній реальності. Це ви бачите на екрані, тому що Володін став новим лідером такого Євразійського альянсу. І те, що відбудеться далі, друзі, я би не показував фанатам та прихильникам Радянського Союзу і тому подібне. Громадянська війна в Росії стала невід'ємною і невідворотною. Як ви бачите, це лише стало однією передумовою, тому що їхній лідер помер по невідомих причинах, народ не знав, що робити, це такий своєрідний теономод, але тим не менше ми рухаємося далі, і ціль нашого Четвертого Рейху полягала в розширенні своєї сфери впливу на такі держави, як Туніс, Алжир та Марокко. За допомогою мода Millennium DAO і чудової функції, як за допомогою політичної влади впливати на внутрішню політику різних країн без єдиного озброєння, ми з легкістю змогли привести до Алжира, Марокко та Туніса саме тих людей, друзі, саме тих політичних діячів,
які і сповідують нашу ідеологію, і які готові на все, щоб там, ну, не наражати свої країни на небезпеку, а певні лідери готові на все і зрадити навіть свої національні суверенітет і національні інтереси країни, тільки щоб захопити владу у державі. Третя світова війна розпочалася офіційно, і за один рік, як ви бачите, за допомогою сучасного такого зброєння вдалося Четвертому Рейхові зробити щось неймовірне. Від Лісанбону до таких Уральських гір Рейх розповсюджує свій вплив, Євразійський альянс ще намагається якось боркатися, тому що Володін там хоч і виграв свої там громадянські війни, не без допомоги, звісно ж, китайців та Четвертого Рейха. І ще от зберігає якось владу Радянського Союзу, яка була також лише тимчасовою, тому що Китайська Народна Республіка Сі Цзіньпіня із їхнім азіатським пактом колективної оборони змогла, друзі, знищити, захопити, окупувати практично 70% території Радянського Союзу. Також відбулися імениті події, тому що перемога в Європі дала можливість перемогти за допомогою націонал-соціалізму на американському континенті. Як ви зможете і бачите, в світі становляться лише дві наддержави. Це, в першу чергу, німецька держава з їхніми союзниками, яка змогла потихеньку, але впевнено, і із новим озброєнням розгромити Китайську Народну Республіку на території Росії сучасної. Змогли ми розбити Казахстан, Монголію, висадитися, от там якась із наших союзників висадилася на Корейський полуострів. І, як ви бачите, 20 августа або ж серпня 2024 року практично 60% всієї земної суші стало під впливом Четвертого Рейху. І 21 серпня 2024 року Четвертий Рейх прийняв відчайдушний крок і саме своє таке велике завоювання, тому що він вже відчував, що Китай вже все, їхня економіка пішла куту під хвіст, армія розбита на території Росії, і перемога була близькою. Також висадка на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки, а саме захоплення Вашингтона, Нью-Йорка і всіх великих міст Сполучених Штатів Америки, дало настільки великий престиж Четвертому Рейхові, що якби реально плани фюрера Четвертого Рейху здійснилися, їм вдалося захопити Америку, як вони це і роблять, то дивіться, лише всього-навсього за 10 днів третина Америки, американських штатів, там десь в районі 4-5 американських штатів було захоплено. Америка не очікувала такого удару, їхня економіка не готувалася до війни, народ жив собі мирно, хоча після навіть того, як Мексика стала учасницею Альянса ОСЬ, вони не мобілізували свої сили і не почали велику оборону по своїй державі. Вони не думали, що ми нападемо, як це колись було у Другій світовій війні, і не зможемо висадити свої війська в Америку. Але в нашій альтернативній реальності, як і в реальному житті, друзі, доля однієї людини, оцього нашого Яна Вогта, який зміг, фактично молодий перспективний лідер, фюрер Четвертого Рейху, захопити півсвіту, обрушилася в нашій альтернативній історії дуже, ну, досить так драматично, тому що за допомогою внутрішніх партійних неузгод і різних політичних батлів за рейхкомісаріат, за Четвертий Рейх, нашого лідера, батька, фюрера, такого, ну, фактично було вбито. В Берліні 2 вересня 2024 року, напередодні Великої перемоги Четвертого Рейху над усім світом. Я думаю, що не варто казати, що це спровокувало, а спровокувало це велику громадянську війну в Четвертому Рейхові. Така держава і така несподіванка стала великим шоком для всіх європейських держав, союзників, ворогів, країн, які були в зоні ризику вторгнення, країн, які намагалися і боролися за своє майбутнє існування. Четвертий Рейх, він не був якимось там хорошою державою, яка намагалася створити Європейський Союз, де Німеччина правила би мирно і стабільно. Навпаки, це от реально втілення іще амбіцій Третього Рейху. Тож, знайшовся от солдат, який застрелив нашого фюрера, і це стало, ну, великим кінцем нашої альтернативної історії.
Світ змінився, як і змінився при завоюваннях Четвертого рейха. Як то кажуть, друзі, жоден диктатор або лідер, такий, який намагається захопити світ, не вічен, і їхнє завоювання закінчується після їхньої смерті. Сподіваюся, що сьогоднішня наша альтернативна історія вам сподобалася. Ви не очікували такого поворота подій. Я як автор намагався щось для вас придумати. От фінальне таке завершення цікаве, тому що мені самому було би подивитися от на такий, на таку розв'язку сюжета. Новий світ 2024 року, безперечно, він буде мінятися, тому що смерть фюрера, перемога у громадянській війні однією із політичних сил – це лише початок нового міжусобного керівництва Європою та світом. Я дякую, друзі, за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірними нашому альтернативному каналу, ви дивитеся мої відеоролики, не завжди все приємно, класно, там якісно, але і на тому вам дякую, тому що кожна ваша підтримка, лайк та навіть моральне слово, яке мене мотивує, воно робить великий внесок у майбутнє нашого каналу. До побачення, друзі, бережіть себе, не забувайте, що це лише гра, і ставтеся до цього як до хорошої карточки на нашому каналі. Бувайте, друзі!